У Оноківцях працівник Служби безпеки України, перебуваючи за кермом «Фольксвагена», збив двох пішоходів. Одна людина загинула. Інший потерпілий у важкому стані перебуває в лікарні. Як повідомляють в обласному управлінні Служби безпеки України, трагедія сталася зранку, коли співробітник служби прямував на роботу. Встановлено, що він перебував в тверезому стані. Наразі представники Національної поліції та ДБР вивчають усі обставини події. Зі свого боку СБУ розпочало службове розслідування. Співробітника буде відсторонено від виконання своїх обов'язків. Також відомо, що співробітники СБУ йдуть здавати кров для потерпілого Юрія, якому зроблено декілька операцій.